Я вас вітаю, це програма точка Зорі, я Олексій Якіменко. Уся у нас сьогодні Володимир Васильович Волков, він представляє громадську організацію спас 23 є керівником одного із дискусійних клубів НЕП. Поговоримо сьогодні про ті тренди, світові тренди, ті, які безпосередньо у нас зараз обговорюються, обговорюються в дискусійних клубах, обговорюються в активній суспільній частині, ті, які там нам підкидують там, з заходу, ті, які от ми самі. Знаєте, там, чи вириваємо, там, чи, чи вириваємо там, в, в процесі якоїсь дискусії. Володимир Васильович, так. які основні тренди? Доброго дня всім. Доброго дня. Ну, основні тренди, які сьогодні панують в світі, полягають в тому, що чоловічий протокол мислення не має відповіді на питання економіки, екології, війни, соціальної сфери, освіти. Медичного забезпечення, тобто математична, логічна поступ чоловічого протоколу мислення це не має відношення до гендерності, тобто не має відношення до полу, а це протокол мислення ага. такий. Він не має відповіді, бо чоловічий протокол мислення був налаштований цивілізацією на те, щоб завойовувати території, розподіляти ресурси, завойовувати нема чого. Білих п'ятин на планеті вже немає. Всі ресурси планети належать 2-3% населення планети, які концентруються в своїх руках, тому розподілити вже більше нема що. Вести якісь релігійні війни, там, Христові походи та інше теж немає. Тому в чоловічому протоколі ті питання і ті задачі, і сенси, які виникають сьогодні в суспільстві, математично не вирішуються. Uh -huh. То вони не мають відповіді на це. Ні на один із питань, які сьогодні стоять перед суспільством, відповіді немає. Бо в чоловічому... Тобто війна вона триває, так от, але війна у нас слова більше йде. Не те, що потрібно брати там, там, сукіру там, чи меч. Ну, Справа в тому, що в чоловічому протоколі дуже, все дуже просто. В протоколі це ДНК. Це, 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 це система мислення. Uh -huh. Тобто, це бачення життя. У цьому протоколі все дуже просто. Перший крок це пожали руки. Другий крок домовились про торгівлю. Третій крок визначаємо, хто в торгівлі головний. Четвертий крок іде мінімальний шантаж альфа-самця. Я головний чи ти головний. Закінчується війною. Немає іншого виходу. Ні наліво, ні направо. Тобто все логічно: один, другий, третій, четвертий, п'ятий крок. І будь-яке питання, яке сьогодні виникає в суспільстві, йде по цьому шляху. Але кінець цивілізації немає. Фукуяма помилився. і це кінця не буде. Буде просто зміна протоколу мишлення. Ага. Дякую. Буде просто зміна протоколу мишлення. І оце головний світовий тренд. Головний світовий тренд ця планета Земля. Наприклад, візьмемо той же Китай, який на 19-му з'їзді. Відчуваючи, що йде така зміна, запропонував стандарти цивілізації планети Земля. Тобто він сказав, що мають бути стандарти: продуктова корзина, освіта, медицина, соціальна сфера, екологія. От такі стандарти мають бути для представника планети Земля. Тобто, розуміючи, що в своєму чоловічому протоколі мислення, не маючи відношення до гендерності, нема виходу. То, е, а є відчуття, інтуїтивне відчуття того, що треба щось робити. По-іншому е, було запропонувати така ситуація. В жіночому, так, так так скажемо, протокольне мислення він е, базується не на логіки і математики, а на інтуїції. Тобто на відчутті, інтуїтивний підхід. Угу. Наприклад, для е, чоловіка для того, щоб визначити, що таке добро і що таке зло, треба потрібно. е-е Багато аргументації. На одну користь чи на іншу. Треба все порахувати, все зважити і сказати, оце добро, це зло. А жінки не потрібно це робити. Воно точно знає, де добро, де зло. Емоція. Абсолютно. Да? Навіть і не вона ще подивиться на вас, як на дурня скаже, ви що, ти ж не розумієш, що це добро, це зло? ти Не розумієш, що так воно відбувається. Оце головний тренд, який сьогодні панує в світі. І е, налаштування. Тобто роз зрозуміння того, що це буде, це буде в будь-якому випадку. Ну кінця світу не буде, а буде переосмислення існуючих дій. Кінця не буде, тому розуміючи, це Україна як полігон, перша це на, на, на Україні як на полігоні перше це відбудеться. Тобто, ми побачимо, як е, панування е, жіночого протоколу. Змінить кардинально змінить ситуацію в країні. Віртуальна епоха, інформаційна епоха, знаєте, зміна системи відносин, те, про що ви кажете, те, що домінування от там незрозумілого над наявним да Тобто про це йдемо. І щодо трендів: які тренди? Ми знаємо, що буквально нещодавно там перший тренд я його назву, тобто це є новий курс країни. Ну, новий суспільний договір. Так. Він знаєте, він підняв дуже високу планку. Він дуже високу планку. І тепер, знаєте, ті білборди, які висять, і там, ті політичні програми, які вони були, знаєте, вони так напевно хочуть їх познімати і розуміють, що той стрибок він досить високий і заявка серйозна. Так. Дивіться: для того, щоб мене не зафарбували, я надію, що так не вийде, зафарбували в якогось прихильника до якогось там політичного тренду чи партії. Зразу вам хочу вас попередити, що що у Петра Олексійовича, що у Юлії Володимировни, чоловічий протокол мишлення. Юлія Володимировна настільки мімікрувала в процесі своєї політичного життя і кар'єри, відрізнити її від чоловіка неможливо. Якщо тільки. Тому цей протокол 100%, перший крок, другий крок, третій, ага. і так далі. Тобто, все віде, йде до кінця до війни. В кінці-кінці. Я вам приведу один такий, ну, враховуючи, що у нас такий настрій, я вам приведу такий один приклад, коли е, дві дівчинки в Америці взяли, намалювали на, ну, на поросятах намалювали цифри: 1, 2, 4. І закинули їх в школу. Два тижні чоловічий протокол. Пожежників, поліції, служби служби вітеринарії шукали третю свиню Третю. бо не змогли зрозуміти, як це може після другої бути четверта. В будь-якому випадку має бути третя. Вона десь померла, десь заховалась щось відбулося 2, 2 тижні школа не працювала. От, от такий е, хід не дає можливості сьогодні зробити зміни в країні. В країні не робиться зміни, бо логіка не дозволяє це робити. І тому вибори так будуть відбуватися. Тому той тренд, який ви сказали про соціальний договір, він теж якщо він буде реалізовуватися в чоловічому протоколі мишлення, нічого не буде. Тобто, ми знову будемо рахувати. Як е, в свій час е, субсидії далі забрали, потім е, до субсидії почали рахувати, скільки їмається доход, якого доходу немає. Який доход е, схований, який не схований. Починаємо формувати електронні декларації, починаємо рахувати е, е, власність е, е, чоловіка. І ми таким чином намагаємося прийти до соціального договору він ніколи не, не відбудеться. Математично не відбудеться. Інтуїтивно. Кому скільки і як потрібно, може відбутися. Але той сенс чи таке рішення, на жаль, немає поки в голові у тих людей, хто приймає рішення. Добре, а якщо так абстрагуватися від того, хто запропонував так і сказати самі суспільний договір, так? А що він передбачає взагалі, і, тобто наскільки він є реалії в наших умовах? Ну, реалі є, якщо зміниться сенс існування. А це дуже кардинальна зміна. Мають змінитися сенси існування тих е, моделей, які існують. Тобто е, треба переосмислити, для чого ми навчаємось, для чого нам потрібно здоров'я. Треба переосмислити, для чого ми живемо. Дуже філософське тяжке питання, але треба переосмислити. Ага. Треба переосмислити, що ми робимо на цій території, які, які в нас є традиції, які в нас є. Звичаї, по яким ми рухаємося. В тому протоколі, який сьогодні діє, це неможливо. Тобто, Чешно ми прийдемо Бог, які наші Абсолютно. відносини з Богом, Абсолютно. які відносини з собою, які відносини з оточуючим світом. Математично відповісти на це неможливо, угу. то нам потрібен інтуїтивний підхід до процесу. Тобто угу. нам потрібно підійти до такого рішення, коли. Ну, як я наводив приклад стосовно добра і зла. Коли точно буде відомо, що це добро, а це зло. Оце ми робимо, а це не робимо. Україна наша земля, наша. Ми, ми тут живемо, живемо. Головний на цій, на цій землі людина, людина. Да, так що людина? людина як олігарх, так і бомж. Це ж людина. Тобто всі, він головний, тому все для нього. І все через це має робитися. І от на цій базі може. Формуватися суспільний договір, а не на базі того протоколу, який сьогодні нам пропонують. А давайте ми будемо рахувати тільки тих, хто працює. А давайте будемо рахувати тільки тих, хто платить податки. А давайте ми будемо робити. Якщо він уже пенсіонер, то він буде голосувати за Порошенка. Давайте ми його не будемо включати. В суспільний договір. Тобто математика не працює. Повернутися повністю до природного права не зовсім росло. так до зміни сенсів. Повернутися mm. до зміни сенсів. І ще раз повторюю, білих. Плям на планеті немає. Можна ще отримати нові сенси? Послухай уважно. Да. Білих плям на планеті немає. Ділити вже нема що, вже все поділено, вже система, МВФ, фонди, єдина валюта, там, дотримання курсів, уже настільки обклали тунелями і обклали всякими там кайданами, що вже нічого не можна змінити. Можна йти тільки по тому шляху, по якому направили. Тому вже вже ситуація така, що в такому стандарті запропонувати щось нове неможливо. Тобто треба змінити ставлення до цього, бачення до цього змінити. Враховуючи те, що головна функція чоловічого протоколу сьогодні вичерпана: на Марсі ми ще не готові будувати колонії, бо нема чим туди добратися, нема там пального там чи нема можливості це зробити. А на, на планети вже робити вже більше нема чого, як тільки там садити дерева та будувати будівлі, то треба віддати жіночому протоколу мишлення, віддати право на розширення території, тобто не на пробивання якогось шляху вперед, а на розширення і узгодження всіх процесів ліфтів між собою, щоб досягнути якоїсь гармонії. Оце от це треба зараз дати можливість прийти такій. Такій потужній е, силі політичній, громадській, яка би зайнялася сьогодні е, домом. Тобто зробили генеральний убор, відлаштували все, поставила всі на це на місця, поправила нашим кінчушка трохи здоров'я, навчила трохи дітей, що таке, 2 плюс 3 плюс чотири. Повернула їх до джерел наших. Письменників, до до рідновірства нашого, до основ якоїсь нашої культури, до тріпілля до історії. Тобто, трохи зупинити процес подолання якихось перешкод. Зупинити цей процес і облаштуватися. Оце зміна сенсів. Якщо ця зміна сенсів буде, а вона буде, тобто, Господь не фраєр він не дасть можливості знищити цю цей рай, який существує існує тут на планеті. Води я так щось передбачаю, що от наша передача, от подальше, тобто ми будемо говорити от про зміну системи відносин. Тобто, якими словами це не називає, так от, але от десь ми про це говоримо так. Але от ми просто приступаємо. Який наступний тренд? Наступний тренд це базовий дохід. Це То, що таке? Ну, щось що їсти треба, правда? Так. От е, е, в одному стані, наприклад, я прийшов, ти мені запропонував чаю. Ну, я вже в іншому стані знаходжусь. Все, я вже добрий, можу тобі все розповісти. Розк... Так і людина, вона має поїсти щось, е, е, відпочити, обов'язково має реалізуватися або має, має навчитися чомусь і бути здоровою. В неї має бути мотивація до того, щоб вона так себе відчувала. В стані конкуренції це робити вона не буде. Бо не робить це весь світ. Уже років п'ять ніхто не конкурує, зберігається така ситуація. Нібито всі конкурують, але всі чітко розуміють, що 80% всього, що ми виробляємо на планеті, йде на звалище на унітаз. як я кажу? 80% постійно міняються моделі, постійно міняються. Тобто мені потрібні одні окуляри. Ну. За, на, на, на 10 вічі, років. На 10 років. Делефон, да, на 5. На 5. Покишені Поки не протрима. <світ> протри, абсолютно. А тут оця. І ми, до цього ще ми маємо десь таких гарячіших е, грошей, десь 35-36 трильйонів грошей, які спікотні, які... Просто не використовується в світі, тільки для того, щоб не дай Боже не обвалити всю цю рівночну економіку. Подивимося, ще безумовно До позитиві да, у нас певна кількість людей, яка вона можливо не розуміє. Я так двославить скажу, що що це таке? Це виходить з розуміння того, що все, що на планеті, воно належить людям або в нашій державі країні, так і ми розуміємо, які в нас є ресурси, так і ми розуміємо, що наступна ера ера робототехніки, нанотехнології і так далі. І так далі, воно скаже про те, що якщо один відсоток він буде працювати, то це вже і Добре, цим людям потрібно десь чимсь займатися, і тому Україна вона каже, що от в нас є ресурси, і кожній людині буде надаватися певна кількість там чи грошей, чи щось там інше воно буде, так і від, від цього ти будеш відштовхуватися і далі там вже щось робити. Ну якщо я вірно кажу, то або поправте мене, або продовжуйте. Я згоден з повністю, але ти дуже дипломатично. Я тобі скажу. Я ну вибач, бо більш жорстче не буду казати, ну дуже дипломатично. Право в тому, що народившись і існуючи в цій країні, я не маю права за природою за своїм походженням. Не маю права бути бомжом злидням там і ким, ким завгодно. Не маю цього права. Я маю такі обставини. Мене в такі обставини ставить система, в якій я працюю, ага. тому базовий дохід це мінімальний. На набір мінімальних вимог до сучасної людини, яка може себе відчувати в стані е -ну, ну, нульвої вібрації, коли він може з, -з якоїсь фундамента чи платформи піти там в науковці, в письменники, там що в -ну, в в він захоче робити. Але йому, оцей базовий стан йому потрібен, і це потрібно йому давати, не ставити його перед умовами, що він. Рабче, чи, чи він не зрозуміло хто і він має це собі завойовувати і добиватися в тій країні, як, в якій е, наявність цього ресурсу є, основні противники вони кажуть, що це розбещує суспільство, що суспільство воно засинає, засихає і перестає рухатися, і людина перестає мислити, щось добувати, щось створювати. От якраз базовий дохід, безумовно базовий дохід. От він е, таке робить з суспільством. Що скажете? Ну, тут є два, дві відповіді. Е, як, ну, одна відповідь, я розумію, що вона така ізуїцька, інша відповідь більш-менш зрозуміла. Одна відповідь дуже проста. Ті, хто це кажуть, вони мають дуже багато можливостей чи накопичених ресурсів для своєї такої толерантного ставлення до еліти. Тобто, і як правило, це ресурси чи гроші. Можливості, які вони саме не добували, а те, те, що вони отримали внащадок. Принаймні, я знаю з десяток таких людей, які в суспільстві називаються мажорами, які живуть як сир в маслі. І звичайно, що вони можуть дискутувати по цьому питанню. І друга відповідь більш проста і зрозуміла, як на мене, це а може, і не треба, щоб всі. Також працювали, боролися між собою, щоб з'ясовували якісь стосунки, а може їм та, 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 треба дати трохи спокою? Може, оця е, гонітва чи е, бігатня за якимись ідеалами, там, революцію у всьому світі, е, пролетарії всіх стран об'єднаємося, е, борьба з е, капіталізмом, з соціалізмом, може ці. ці е, Якби вектори налаштування якомусь як, як дуже вигідні. Володимир Васильович, эй, ми з вами зараз перейдемо на обговорення, хто є людина, який є сенс життя, що вона робить цій планеті. Давайте перейдемо дуже до простих речей. Нам потрібен обов'язково базовий дохід, обов'язково розглянути це питання угу. і дати розуміння е, людям, що він не скотина, що він людина. І що він 100% має якось жити так, за якимись нормами стандартами. В чоловічому протоколі це неможливо вирішити. Це можливо вирішити тільки в інтуїтивному відході до цього питання, і це і так називаємо, як я це називаю, жіночий протокол мишлення. Угу. Тобто, якщо буде інший протокол підходу, інший погляд на, на, на це питання, це питання можна вирішити. Соціальний договір. 100% потрібно, бо треба зрозуміти, хто з ним як, як відноситься. Як ми відносимося один до одного, як відноситься до нас держава, які функції вона має, які функції маємо ми і робимо це, і яким чином ми маємо це робити? Знову в чоловічому протоколі це не вирішить. Знову це буде крок Перший, другий, третій війна. На цьому все буде закінчувати. Дуже важлива нам економічна модель. Я вибачаю, от ви дійсно такі, як учасник багатьох клубів, які у нас да, є. І да. Конкордія, і Небо, і, да, да. і самі є <світ> да, керівником одного з клубів. Тобто, ви багато там буваєте. От ці от, тренди. Скажіть ці тренди, Я так розумію, що третій це той тренд, якийсь також десь на якомусь клубі він або на якійсь площадці обговорюється. Ну, звичайно, звичайно, це, всі, ага. всі. Шукають а може мені. він вже на білборді написаний. А, новий курс країни. Ні, Третій тренд. Нова економічна модель. Це не те, що там країна запрацює кудись чи не. За Таруту, чи за чи За рому безсмертного, чи що за когось. Новий економічний курс. Що він передбачає? Про що мова? ще раз, я не говорю про не говорю про курс, я кажу про економічний. Економічну модель. Модель, модель і про тренди абсолютно Ми шукаємо економічну модель. Ми шукали план маршала. Ми mm -hmm. шукали план чорті. Чор, Кого? Нам потрібен той план, нам потрібен той план. Давайте ми зробимо. Нам е, німці робили, голландці робили, е, американці запропонували. Всі, всі розуміють, що нам потрібна якась е, поляки нам пропонують шокову терапію. Тобто, ну все, все, що завгодно. Є ідеогіземи, і їм повинні самі Absolute. створити свої. Ага. Нам потрібна економічна модель з іншими сенсами, з іншим підходом бачення. І от ця економічна модель буде запропонована, коли будуть змінені сенси, коли буде змінено ставлення до якихось процесів, тобто вихід з тунелю арифметично-алгебраїчної логіки. Крок за кроком. Ага. Два плюс один буде три. От як з, з тими свинями, да? а три немає. Зразу є 4. Тобто, коли оце буде змінено, буде запропонована економічна модель. На мою думку, це буде модель, яка буде орієнтована на людину, орієнтована на країну, україно -центрізка. І це буде модель облаштування життя, модель нашого. Е, ну, я би не подобається мені цього слова, але. Жирування, коли вже жирок з'явиться, тоді і думки інші будуть, і підхід буде інший. Віддайте українцю його належне. Нехай він поторгує, повирощує, позаймається -по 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 якимось справами. Нехай він трохи розбагатіє, роз'їсться, нехай вуса вуса заблистять. Нехай потихеньку виходить на такий формат. І не так, що один же брака інший там жирує, а так, щоб воно. Всіх було в от Оскільки я розумію, спочатку от моральна частина да, в українців, а потім матеріальна. Тобто, спочатку потрібно е, працювати зі зміною е, суспільних настроїв, суспільних інтересів, суспільних відносин, так? а потім ми кажемо вже про економіку. Так? Так. І ви зараз кажете про нову економічну модель. Я так і чомусь відчуваю, що буде нова технологічна революція, або четверта технологічна революція, або побачимо. <ків> і останній тренд, який обговорюється в суспільстві, це політична конструкція, <ків> <ків> Президентська у нас республіка, парламентська республіка. Як ми далі будемо рухатися? Знову повертаюся вже сотий раз до того, що в тому протоколі мишлення, в якому існує сьогоднішня політична еліта, політична конструкція буде така, яка і була. Тобто, це шлях в їхньому баченні: робимо все добре, а виходить, як, як було, так як, як, як завжди. Тобто, в будь-якому випадку політична конструкція в їхньому протоколі не зміниться. Але політична конструкція в іншому протоколі вона зміниться. І 100% не буде президент, буде парламентська республіка, і буде якесь ВІЧЕ, буде якийсь парламент, будуть прийматися якісь рішення. Рішення, як каже моя дружина, на 100 років, а не на 3 дні. То сьогодні один закон, завтра другий. Другий підміняє третій, третій підміняє п'ятий, і пішов процес. Реже, таким. Ви вже знаєте, яка буде форма управління, то я так запитаю, може ще знаєте, хто буде наступним президентом, або хто не буде? Е... От що, які легше запитання? Які а легші? я на вас відповім зразу. Ні, двома відповіді. Перша відповідь не Юлі, не П'єті не буде президентами. А друга відповідь дуже проста: не буде наступного президента. Наступного президента не буде, бо кроваве протистояння Петра Олексійовича і Юлії Володимирівні в кінці кінців приведе до масштабного шахрайства в центральній е, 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 виборчій комісії, і знову буде Майдан, і знову будуть підніматися сили і е, сили добровольців, і патріотів, і волонтерів, і тільки здоровий парламентський рух. Через півроку, через там шість місяців після президентських виборів, дасть відповідь на існуючу модель і концепцію існування України. Тобто здорові парламентські сили в тому протистоянні, яке почнеться на президентських виборах, дадуть сенс цій державі. І тоді суспільство зрозуміє, яким чином далі рухатись тут. А президента наступного не буде. 45 сьогодні кандидатів. Ну, мінімум, те, що я нарахував. Протистояння ну просто шалене. В кінці кінців е можливість домовитися один з одним не, не відбудеться. Навіть при тому, що діючому президенту здасться, що він домовився з Юлією Володимирівною з якій домовитися неможливо не при як яких обставинах. Ну, це політична вдова. Тобто, неможливо ніяк домовитися. Враховуючи це в кінці перед, перед самими виборами буде зрозуміло, що один одного кинув і почнеться протистояння. А можна таке? Можливо, завчасне запитання, останнє і все, от це протистояння, так втягнуто буде вся країна. Абсолютно, і вся країна вона буде боротися з добром і злом. А хто буде на боці добра, хто на боці зла? Чи якраз в процесі оцього і буде вибудовуватися нова модель? От от це, ці, от, от ці обставини, ця ситуація якраз дасть зрозуміти Ну ми ж з вами будемо на <гум> <гум> От мої будемо за добро дасть модель зрозуміти людям, що треба змінити точку зору на існуючу ситуацію. Просто змінити не Юля, гарна чи Петя гарний, а треба по іншому від, що людина гарна, людина Українець це гарна людина. Вона має жити тут і жити добре. І то, от, от це протистояння, якраз знаєте, як цей виключатель, так що і переключе протокол мишлення. Від цього не залежить е, гендерний стан, тобто е, е, не залежить чоловік, це чи жінка. Я привів при, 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 вам приклад, що е, багато жінок з чоловічим протоколом мишлення. Але, звичайно, що в основній масі жіночого руху більше е, е, жіночого протоколу е, мислення, тобто іншого підходу до існуючої ситуації. Тому оця ситуація якраз і приведе до того, що водночас зміниться ставлення до дітей, до землі, до людей, до економіки, до всього просто зміни. Просто прийдуть в одну секунду. Стане один чоловік і подумає: ну що я буду рухатись? Що за одного, що за другого, толку з того, що той, що той мною маніпулює. Я про себе маю думати, про свою родину, про своїх дітей. І треба по-іншому підходити до процесу. Я вам дуже дякую, Володимир Васильович. Пороже. Така, знаєте, якась така приємна. Знаєте, але надзвичайно цікава передача. Так, от нові сенси. Знаєте, нам потрібно змінюватися. Якраз ви кажете про те, що ця точка, вона десь десь вже приходить. Ну, близько, наступає. Близько, да. Да. Я вам дуже дякую, ми вас завжди раді бачити. На ну, все добре і до нових зустріч. Да, Щастя всім і добра.